саміт на тлі зливи. Дональд Трамп прибув в японську Осаку, де завтра і післязавтра проходитиме зустріч лідерів Великої Двадцятки. З ким зустрічатиметься і чому політики засмучені через погоду? Дмитро Анопченко стежить за подіями зустрічі G20 з Вашингтона. Хоча світових лідерів на саміті безліч, і частина з них прилетіли вже сьогодні, саме до прибуття Дональда Трампа особлива увага. Кого президент взяв з собою, в якому він настрої? І причина проста. Для своєї участі у Великій Двадцятці американський лідер висунув ряд додаткових умов. І, по суті, міг взагалі не прилетіти. А без Америки який діалог? Цього разу Трамп замість дружини Меланії, присутність якої передбачено протоколом, взяв з собою улюблену доньку Іванку. І преса жартувала, мовляв, хоч цього разу в американській делегації не буде зайвих приводів для конфліктів. А головні події саміту за розкладом у п'ятницю і суботу. Буде багато спільних дискусій, тема яких дуже загальна. Це економіка, енергетика, торгівля та інвестиції, екологія і навіть модна тема – права жінок. Втім, головна увага зовсім не до них, а до двосторонніх зустрічей, від підсумків яких залежить так багато. За даними ЗМІ, саме тут, в Японії, Китай і США повинні оголосити про перемир'я в торгівельній війні. Митне протистояння триває ось вже рік, втрати для економіки мільярдні, і зараз в чернеці прес-релізу до майбутньої зустрічі Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа журналісти випадково побачили слова про торговельне перемир'я. Більше того, цей крок начебто був ціною за приїзд американського президента. У програмі перебування американського президента, а її вже поширив Білий Дім, є зустрічі із Меркель, із турецьким президентом Ердоганом, із саудівським наслідним принцем. А о 2-й годині дня п'ятниці, за місцевим часом, Трамп має зустрітися із Путіним. Це зустріч, яка тут, у Вашингтоні, вже викликала багато критики. Вікно для її проведення протокол американського президента передбачив досить велике. Наступний захід у Трампа тільки через 1,5 години. У Держдепартаменті сказали, обговорюватиметься Іран, Венесуела, Україна, контроль над озброєннями і тема російського втручання в американські вибори. У Кремлі запропонували додати до цього Сирію і Афганістан. Втім, Трамп ніколи не дотримується підготовленого для нього порядку денного. Тим більше, що в розкладі можливі зміни. Адже японська влада попередила про різке погіршення погоди в Осаці. У прогнозі метеорологів – зливи, штормовий вітер і навіть підтоплення. До міста наближається тропічний циклон, який, як очікується, переросте в тайфун. І проти погоди навіть світові лідери безсилі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».